То сьогодні ми поговоримо про перехід від пакетної обробки даних до безперервної, до потокової. Так? І в своїй доповіді я хочу поділитися своїм досвідом, який ми застосовуємо на нашому проєкті компанії Intellias, і розглянемо декілька компонентів нашої системи. Поговоримо про Kafka, про Apache NIFI, про Confluent K-SQL. І вже під кінець буде ще така невеличка демонстрація, де я буду брати дані з Twitter, вставляти їх в Kafka, аналізувати за допомогою Azure Cognitive Services негативний або позитивний зміст кожного твіта і рахувати якесь середнє значення. Так? Тому якщо у вас є Twitter, то згадайте до нього пароль, якщо, можливо, забули. Бо всі, хто будуть приймати участь в нашій демонстрації, після доповіді зможуть звернутися до організаторів, отримати невеличкі подарунки, якщо ви покажете, що ви дійсно опублікували твіт. Так. І потім у нас ще буде декілька хвилин, можливо, для запитань. Про мене трішки, так? Я маю досвід роботи з базами даних, працюю в компанії Intellias на позиції дейта-архітектора, і цього року переміг в конкурсі Ukrainian IT Awards в номінації Software Architector. Тепер про наш продукт, щоб було зрозуміло, в якому контексті ми використовуємо ці продукти. Так? Intellias має такого замовника компанію Eurymatrix. Eurymatrix – це є одна з найбільших в світі гемблінгових платформ. Гемблінг – це є такий бізнес, гральний бізнес, так? Тобто ставки на спорт, казино, всі знають, так? 1xBet, парі-матч. І в нас є різні продукти, так? Компанія всередині, вона поділена на декілька таких маленьких компаній. А я якраз працюю в такому відділі, який називається Data Services, який об'єднує всі ті підпродукти в єдину систему для звітності і роботи з даними. Так? І кожного дня через нашу систему проходить від 300 до 400 гігабайт. Залежить від того, яка погода, який день тижня, вихідний, невихідний. Так? І ось так схематично виглядає наша архітектура якраз підрозділу Data Services. Так? Тобто в нас є багато сорсів. Кожен з тих продуктів займається якимись своїми задачами. Там, наприклад, MoneyMatrix, вони вміють приймати платежі зі 150 різних систем. Там смс-ки, кредитні картки, біткоїни. Будь-що можна ваші кошти отримати. Так? Є ще продукт, який називається казино. Так? Він інтегрований з 80 компаніями, які розробляють ігри. І якщо ви приходите до нас і кажете, я хочу запустити своє казино, ми вам за допомогою одної інтеграції даємо доступ до 8000 ігор. Так? І ви собі самі вибираєте, яка гра повинна бути у вас. Так? І ставки на спорт, і інші джерела даних. І самим якраз таким центром нашої системи, який дозволяє організувати роботу між всіма тими продуктами, є Apache Kafka. Тобто Apache Kafka є таким двигуном нашої системи, бо він дозволяє збалансувати те навантаження, яке до нас йде, і бути таким єдиним місцем, де є всі дані. Так? Тобто оцей, він тому тут і розміщений в самому центрі, бо ми маємо декілька десятків нод, які дозволяють нам дуже скоро записувати туди дані і, відповідно, вичитувати. Так? Ми проводили певні тестування і можемо сказати, що наша система дозволяє обробляти 1 мільйон записів в секунду. Так? Але зазвичай наше навантаження є значно менше. Так? І як організована якраз робота. Тобто в нас є такий Data Lake рівень, де дані всі, які потрапляють в Kafka, вони обов'язково реплікуються на Cloud Storage. Так? І за рахунок цього ми можемо гарантувати, що будь-які дані, які будуть записані в Kafka, і Kafka поверне назад підтвердження про те, що дані все ж таки записалися, підтвердження, ми їх зреплікуємо кудись в Storage, і в майбутньому, в разі необхідності, зможемо їх звітом витягнути, ще раз пропроцесувати. І таким чином ми можемо застосувати такий підхід, що ми опрацьовуємо ті дані, які є зараз нам необхідні в якийсь конкретний момент часу, а можливо в майбутньому нам будуть потрібні ті дані, які інакші бізнес-юніти до нас записують, але ми собі зможемо їх витягнути і ще раз перепроцесувати, якщо це буде необхідно. У нас ще є batch layer, так, бо якщо ви хочете мати якусь комплексну таку аналітику, рахувати якісь складніші запити, ви не завжди можете працювати зі стрімінговими даними. Є типи задач, які не піддаються обробці потоковій. Так? І останній рівень, це якраз є speed layer. Наші клієнти, вони переважно вимагають від нас, щоб ми доставляли їм дані максимально швидко, наскільки це можливо. Так? І ми мусили придумати рішення, застосувати якісь інструменти, які би дозволили доставляти дані до наших клієнтів максимально швидко. І ми якраз пішли, використали ті продукти, про які зараз буде йти мова. Але тут також потрібно пам'ятати про те, що розподілені системи, вони не є такою срібною пулею, так? І вони також несуть певні проблеми і складності, і ваша система, вона повинна вміти, наприклад, опрацьовувати дублікати і розуміти, в якій послідовності прийшли дані. Отже, перше, про що поговоримо, Kafka. Так? Основними такими компонентами Kafka є два таких компоненти. Є продюсери і консюмери. Так? Kafka в нас складається, зазвичай Kafka це є кластерне рішення, тобто ви її запускаєте на багатьох серверах, вони всі вміють один з одним комунікувати, і за рахунок того ви можете собі якраз скейлити читання і запис. Так? Як це відбувається? Тобто Kafka оперує такими поняттями, як топіки. Можете уявити, що це є таблиця або папка в операційній системі. І цю таблицю можна партиціонувати, або папку розділити на декілька партицій і сказати Kafka, щоб вона розподілила кожну з тих партицій на брокерах, які існують в вашому кластері. Так? Тобто одна партиція того самого топіку буде жити там на першій ноді, друга на другій, ну і так далі. Так? Але крім того, ви ще можете реплікувати ті дані, вказавши якийсь рівень реплікації. Тобто ваші дані, вони можуть жити одночасно на декількох нодах. Так? І таким чином, навіть якщо ви будете звертатися до одних тих самих даних, ви зможете їх швидше вичитувати і будете впевненими в тому, що вони не зникнуть навіть після падіння одної з нод з вашого кластера. Так? Ще така цікава річ є, яка називається консюмер-група. Тобто скільки у вас є партицій, от у вас є якийсь величезний об'єм даних, ви його поділили на 100 партицій, і якщо ваш кластер це дозволяє, ви можете запустити одночасно 100 консюмерів, який кожен буде вичитувати свою одну конкретну партицію. І таким чином ви можете масштабувати вичитку даних з Kafka. Так? Крім того, в Kafka є таке поняття, як офсети. Так? Кожен консюмер, коли він підключається до Kafka, отримує інформацію про місце, на якому він зупинився. І він продовжить читання даних з того місця, на якому він зупинився. І це такий також ключовий момент, бо за рахунок цього ви можете гарантувати доставку ваших даних. Так? Тобто, уявіть собі, що вам треба ці дані записати десь у базу даних. Ви підключилися до Кафки, вичитали якусь кількість повідомлень, пішли до бази даних, записали ті дані, отримали відповідь від бази, що транзакція відбулася, і тільки після цього можете змістити офсет в Кафці на ті декілька пунктів, декілька меседжів, які ви перечитали. І якщо десь в цьому процесі відбулася якась помилка, так, впала мережа, можливо, база даних не відповідала, ви, коли знову підключитеся до Кафки і не змінили офсет, почнете знову з того самого місця. Так? Але, відповідно, треба будувати вашу систему, яка би могла опрацьовувати дублікати. Так? Бо насправді могли дані до бази і записатися, але ми про це не отримали підтвердження. Так. Отже, основні такі переваги, так, що Kafka може бути буфером так, в вашій компанії. Інші продукти будуть записувати дані в Kafka, а ви з такою потужністю, яка вам дозволяє, будете вичитувати ті дані. Так? Ви можете використовувати Kafka як універсальний такий пункт для інтеграції, та? Тобто всі інакші системи будуть записувати дані в Kafka і вичитувати також з Kafka. І це буде такою універсальною шиною, яка дозволить працювати зі всіма даними в вашій компанії. Ну і Kafka, вона дуже гарно скейлиться, дуже великий, ви можете побудувати ширину каналу, яка є вам дійсно необхідна. І ось такий приклад, який привів якраз нас до потокової обробки даних. Ми раніше також користувалися пакетною обробкою, але в якийсь момент стикнулися з тим, що потужностей наших інструментів, яких ми використовуємо, не вистачає. Тобто ми почали отримувати там приблизно більше, ніж 30 000 повідомлень в секунду, і вже не могли обробляти їх за допомогою пакетної обробки. Так? Можна було би запустити декілька середовищ, які би робили це паралельно. Так? Але так само, як і з кухнею на цьому слайді, вам потрібно побудувати ще одну кухню, придумати, як продукти, які постачаються на цю кухню, будуть розподілятися, і задача вимагає такого комплексного підходу. А якщо у вас навантаження зросте в декілька разів, тоді потрібно вміти працювати з цим навантаженням. І в методології такий lean менеджменту є класний такий підхід для роботи з обмеженнями. Він називається барабан, бафер і мотузка. Так? Тобто уявіть собі, він застосовується якраз на виробництвах автомобілів Toyota і багатьох конвейерних підприємствах. І в чому він заключається? Уявіть собі, що ви маєте барабан, який б'є з певною швидкістю. Так? І не барабан, а там, наприклад, конвейерну лінію, яка вміє обробляти якусь кількість продукції протягом однієї хвилини. І ви чітко знаєте про те, яку кількість продукції може цей конвейер виробити. Тобто замість того, щоб на цей конвейер наставляти величезну якусь кількість продукції або даних, так, ви можете застосувати такий підхід, в якому будете лімітувати швидкість подачі продукції до конвейера. І такий самий принцип, він і застосовується при потоковій обробці даних. Тобто ви будуєте собі такі конвейери, в світі Kafka воно називається стрімами, де дані переливаються з одного топіка до іншого, але з відповідною обробкою. І якщо у вас виникає необхідність скейлення, то ви на кожному з тих етапів можете додати собі якусь кількість обробників, які дозволять справитися з тим навантаженням. І наступний інструмент, який ми використовуємо, називається Apache NIFI. Він також є кластерним рішенням і дозволяє якраз вирішувати цю задачу. Тобто на кожному з тих кроків ми можемо визначити, яка кількість процесів буде працювати над обробкою і на яких нодах ми, наприклад, будемо запускати оці всі обробники. І за рахунок того ми можемо побачити якесь вузьке місце в нашій потоковій обробці, збільшити то місце за допомогою збільшення ресурсів і таким чином вирішити нашу задачу і пришвидшити швидкодію обробки наших даних. І основні переваги NIFI – це є те, що NIFI – кластерне рішення. Ви маєте доступ до дуже гнучких таких налаштувань безпеки, можете обмежити, хто буде мати право редагувати, хто буде мати право переглядати і працювати з цими якраз пакетами обробки, стрімами. Воно все працює за допомогою гарного UI-інтерфейсу, тобто ви будуєте оті пайплайни свої за допомогою drag-and-drop компонентів і накидаєте їх на UI-рішення. І зараз є доступно 188 різних процесорів, які дозволяють вам підключитися до різних джерел даних і або їх вичитувати, або їх зберігати. Так? Але цей інструмент, він добрий є якраз для завантаження і вивантаження даних. Але коли вам потрібно працювати з трансформаціями, тоді краще застосувати якийсь інший продукт. Ми використовуємо Confluent K-SQL, який розробили розробники Apache Kafka. Вони відділилися від компанії LinkedIn, яка розробила Kafka, і заснували свою компанію, яка зараз займається супортом Кафки. Так? І в Кафці вже декілька років є доступна бібліотека Kafka Streams, яка дозволяє працювати з топіками, створювати нові стріми, створювати нові кейтейбли. Але це вимагає знання мов програмування. Так? Тобто з стрімами в Кафці дозволяють працювати Python, Java і Scala. Так? На інших мовах також ви можете використовувати якісь інтерпретації, але загалом ви повинні свої стріми будувати за допомогою мов програмування. А K-SQL створює для вас такий рівень, такий зручний інтерфейс, який дозволяє трансформувати звичайні запити на мові SQL, приблизні до SQL, в MapReduce алгоритми. Так? Тобто ви можете написати звичайний запит, який буде ваші дані фільтрувати, групувати, сумувати, об'єднувати декілька стрімів в один. І все за допомогою звичайного SQL. Так? І ось приклад, наприклад, як створити стрім. Уявіть собі, що ви хочете бачити одразу сповіщення про те, що якийсь користувач, який має там VIP-статус, зайшов на вашу платформу. І це дуже легко зробити, як бачите, тобто ви берете собі дані про весь потік подій, які відбуваються в вашій системі, джойните їх на користувачів і можете відфільтрувати за допомогою якогось поля. В K-SQL є декілька видів віконних функцій, так? Тобто ви можете працювати з такими фіксованими періодами. Тобто ви можете сказати, я хочу мати вікно розміром там, 5 хвилин, і в межах тих 5 хвилин робити мені певні калькуляції і викидати результат десь на бік. Так? Або ви кажете, я хочу, щоб в мене було вікно таке плаваюче, яке буде мати розмір 5 хвилин, але зміщуватися кожної хвилини на одну. Або можете сказати, що я хочу мати такий тип вікна, який називається сесія, який дозволить об'єднати ті події в одну групу, але за певним принципом. Тобто ви кажете, якщо цей користувач зайшов зараз, то я зберу в групу всі його події протягом наступних 30 хвилин. Якщо він протягом 30 хвилин робив якісь операції, ви то об'єднаєте в одну групу. Якщо він зробив вже щось на 31 хвилину, то буде створена нова група. І ось, наприклад, звичайний такий досить простий приклад, як шукати аномалії якісь. Ми, наприклад, можемо побудувати таке вікно, яке буде розміром 5 секунд, групувати наші події по номерах карток. І якщо хтось спробує авторизуватися до нашої, невдало авторизуватися до нашої системи більше, ніж 3 рази протягом 5 секунд, ми одразу отримаємо інформацію про те, що зараз хтось намагається ввійти в нашу систему без відповідного доступу. Ну, такий дуже простий приклад, який показує, як застосувати якраз ці стріми або кейтейбли. І основна перевага – це якраз є те, що K-SQL дуже простий в старті, бо зазвичай розробники сховищ даних мають хороший досвід у написанні SQL-запитів. Так, і зараз переходимо до демонстрації. Так. І те, що я розповідав. Тобто зараз ми побачимо реал-тайм реалізацію обробки потокових даних. За джерело потокових даних я взяв дані з Твіттера. Він віддає свої дані в формі API. І я його налаштував таким чином, що він буде вичитувати всі твіти, в яких буде текст Highload fwdays. Тобто будь-хто з вас може написати таке повідомлення в Твіттері, який буде містити цей текст, не обов'язково тег, достатньо просто твітнути, так? І зараз пройдемося по тих всіх пунктах, але я також щось твітну. Ой. Так. О, щось написав. Так. І якщо ми перейдемо... О, вже хтось написав якісь повідомлення, так? Тобто я зараз перейшов на Power BI дашборд, який якраз підключений до того NIFI Data Pipeline. І ми зараз бачимо, що от люди якраз публікують повідомлення, вже таких є повідомлень 15, і кожне з цих повідомлень, воно аналізується на... Не негатив або позитив. Тобто для цього використовуються Cognitive Services від Azure, і можемо бачити, як оцінюються різні твіти. І можемо пройтися якраз по кожному з цих пунктів, як це реалізовано. Тобто ми вичитуємо дані, записуємо їх собі в Kafka. Так? Зазвичай реалізація такого рішення відбувається в декілька кроків, тобто у вас є одна процесор-група, яка записує дані, одна для тестування, одна для моніторингу, одна для віддачі даних. Я продемонструю приклад такої групи. Тобто ви можете... зараз ми є лише на одному з компонентів цієї системи, але також ви можете збудувати інакші процесор-групи, які дозволять вам комплексно підходити до тестування вашої потокової обробки. Тобто ви можете створити собі таку процесор-групу, яка буде генерувати якісь дані і передавати їх, наприклад, в ту саму Кафку, і ви одразу зможете... і нагенерувати повідомлення, які дозволять протестувати ваші рішення. І крім того, важливо пам'ятати про моніторинг. Тобто NIFI він дозволяє по-різному підходити до моніторингу, тобто можна відсилати повідомлення під час роботи ваших потоків, а можна шукати навпаки такі події, коли ваша потокова обробка не працює. Так? Тобто, якщо чомусь потокова обробка не працює, але вона повинна би була працювати, то також можливо варто отримати сповіщення про те, що є якісь проблеми в роботі вашої системи. Так, от бачимо, тут є оцінено в 0, так? Тобто є різні твіти, і система їх оцінює, так? І пройдемося коротко по тому, як то працює. Тобто ми вичитуємо твіти, записуємо їх в Кафку, з Кафки знов їх вичитуємо, так як я сказав, щоб могли би бути дві різні процесор-групи. Вичитуємо, що в нас є в тих JSON-ах, фільтруємо їх по якихось критеріях і формуємо JSON-запит до Azure Cognitive Services. Тобто можемо глянути на нього. Тобто ми собі згенерували якийсь JSON. Ось. І ми той JSON відсилаємо до Ажура, щоб він сказав, чи це є позитивний чи негативний текст. Так, що ми далі робимо? Тут така цікава річ також є, що ми можемо будувати надійні такі пайплайни, і в разі виникнення помилки ми можемо зациклити відправку цього запиту на той самий компонент. Так? Уявляєте, скільки потрібно би було зробити роботи на рівні якогось програмного коду, який би дозволяв будувати чергу цих повідомлень і ще раз їх відсилати, а тут достатньо просто зациклити один з фловів сам на себе. І от отримуємо відповідь, і на основі вже цієї відповіді ми будуємо новий JSON, який відсилає дані до нашого дашборду в Power BI. Так, от ми бачимо, що в нас вже є 37 твітів, і середня їхня оцінка 0,68. Так? Для прикладу, можемо запустити його на якомусь більш масивному датасеті. І для цього я оновлю статистику, яка вже була збудована на попередніх твітах. Так. І можемо написати якийсь інакший фільтр, який ми хочемо. Наприклад, напишемо Трамп. Секундочку. Так. Так, як ви бачите, на кожному з тих компонентів ми бачимо статистику за останніх 5 хвилин. І, наприклад, в нас за останніх 5 хвилин ми витягнули з Твіттеру 21 повідомлення. Коли ми запускаємо таку саму операцію, але з більш популярним фільтром, так як Трамп, то ми зараз побачимо, скільки в нас буде твітів. Тобто в нас отут за 1 секунду вже 200 нових з'явилось. І ми зараз будемо бачити, як ця система, вона дозволяє обробляти величезні потоки даних на такому звичайному комп'ютері. Тобто цей NIFI, він є запущений в докер-контейнері, і я йому виділив лише 512 МБ. І 4 ядра, правда. Але ми бачимо, що навіть оцих 512 МБ дозволяють нам опрацьовувати величезну кількість даних, які потрапляють нам з Твіттера. Так? І можемо глянути, що середня оцінка набагато нижча, ніж ті твіти, які ви щойно написали. Так. Добре. І загалом, якщо би ви хотіли більш детально дізнатися про стріми і роботу Кафки, то рекомендую звернутися до цих джерел. Тут ви знайдете вичерпну цікаву інформацію, і ці книжки є повністю безкоштовними за цим посиланням. І загалом... Ще хочете сфотографувати? Щось мішає? Добре. І загалом, які переваги ми отримали? Ми почали набагато швидше розробляти наші дейтапотоки, робити маленькі ітерації і за допомогою цих ітерацій отримувати якісний фідбек від наших клієнтів про те, чи були корисні їм наші розробки і зміни. Ми тепер краще бачимо, як відбуваються переміщення даних з одного стріма в інакший, і цей процес є більш контрольований. Ми можемо вирішити практично будь-яку задачу скейлення за допомогою цього інструмента. І крім того, дані, які вже є в Кафці, вони можуть бути використані іншими бізнес-юнітами вже після нашого процесингу. Так, і вони можуть доступитися до тих даних і не навантажувати наші бази даних або інакші рішення, які не є наскільки зручні для вичитки даних. Це все. І в нас ще є декілька хвилин на запитання. Так. Перше питання, так? Які переваги Кафки над RabbitMQ, так? Загалом відмінність є в самому рішенні, тобто в нас є також RabbitMQ, але ми його використовуємо в тих місцях, де ми знаємо, що наш бафер, він буде зростати, так? І коли ми будемо вичитувати ті повідомлення з цього бафера, ми одразу будемо видаляти ці повідомлення. Кафка працює трішки інакше. Так? Вона оперує тим поняттям офсету і retention policy. Тобто ви визначаєте, що ваші дані будуть жити в Кафці, наприклад, 7 днів там, чи 1 місяць, або розмір вашого топіку не буде більший, там, ніж 100 гігабайт. І тільки коли наступить оце, спрацює retention policy, дані будуть підчищені. І чому для нас це є важливіше? Бо в будь-який момент наші інакші бізнес-юніти, вони можуть підключитися до Кафки і використовувати Кафку як джерело даних для їхніх систем. Якщо б ми мали оці бафери, які зростають і зменшуються, ми б не були наскільки flexible, так? В чому практична користь розділення топіка на партиції, так? Тобто ми, коли наш топік ділимо на партиції, ці партиції можуть бути розподілені по різних нодах нашого кластера. І за рахунок того ми можемо скейлити читання і запис. Загалом є таке правило, рекомендація, яка каже, що кількість партицій також повинна бути обмежена. І зазвичай та формула є 3 помножити на кількість брокерів і помножити на реплікаційний фактор. Тобто якщо у вас є 10, наприклад, нод і реплікаційний фактор 3, що означає, що кожен ваш меседж буде записуватися мінімум на 3 ноди, то ви можете мати не більше, ніж 90 партицій. Так? Але це означає, що ви запустите собі максимум 90 аплікацій, які паралельно будуть вичитувати дані з Кафки. І ви можете отримати дуже велику швидкодію за рахунок цього. Ну, як ви вирішуєте питання доступів, якщо всі проекти мають безпосередній доступ до Кафки? В Кафці є також різні інструменти для забезпечення прав і доступів до топіків. Тобто за допомогою такого ACL-компоненту можна визначити, який користувач буде мати доступ до яких саме топіків. Тобто ви можете сказати, що користувач буде мати доступ до такого топіку на читання, а до такого топіку на запис. І це досить легко налаштовується. Так, може бути обмежена кількість повторів для хибних кроків обробки зациклення. Так, я показав дуже простий такий приклад зациклення. Зазвичай, коли ви будуєте такі свої пайплайни, то якесь POC-рішення, воно можете збудувати там за декілька хвилин чи за декілька годин. Але для того, щоб довести його вже до продакшн рівня, інколи потрібні тижні. Так? Бо якраз отакі різні кейси, вони вимагають додаткової обробки. Тобто ви на кожен з тих фловів, які створюють або генерують якісь проблеми, можете написати якийсь обробник, який буде і рахувати, скільки раз ви пробували відправити, можливо, записувати назад в Кафку, а можливо, складати його в Кафку в якийсь інакший топік, який ви будете моніторити і знати, що у вас є якісь проблеми в вашій системі. Тобто ви можете... Ви собі додаєте процесор, так, і кажете, я там, наприклад, от хочу всі помилки, які в мене є, їх не зациклювати там, наприклад, а записувати в лог, так. І тоді ви побудували вже якийсь інструмент для того, щоб вирішити ту проблему. Тобто ви собі всі помилки будете складати в логи. Але замість, наприклад, цього компоненту, який я щойно додав, ви можете попробувати ще раз надіслати запит. Ви можете додати цикл, який буде пробувати декілька разів надіслати. Тобто система дуже зручна, дуже проста в налаштуванні і дозволяє будувати гарні і надійні рішення, які скейляться. Так, о, тут ще є. Чи не вийде із Кафки єдина точка відмови, так? Але тут все залежить від архітектури вашої системи, так? Тобто ви теж можете побудувати якийсь розділений кластер і балансувати собі роботу з цим кластером. Тобто ви можете сказати, що дані будуть записуватися в ті ноди, які живуть в вашому дата-центрі, а Kafka вже сама буде реплікувати ті дані в інакший дата-центр, де знаходяться інакші ноди. Але то вимагає якогось комплексного підходу і до вирішення цієї задачі. Kafka Mirroring, важко його є підтримувати. Так? Тобто ви запускаєте додатковий процес, в якому кажете, що я хочу реплікувати такий топік туди-то, але досить важко є налаштувати моніторинг якраз оцих Kafka Mirroring. З Apache NIFI це зробити набагато простіше. Чи використовуєте ви стрім-джойни? Так, в нас є, наприклад, таке поняття, як сесія користувача і є, наприклад, транзакція користувача. Якась інформація міститься на рівні сесії, а якась міститься на рівні транзакції. Але інколи на рівні транзакції нам треба мати інформацію з рівня сесії. Наприклад, ви зайшли на сайт і ви зайшли з конкретного браузера, і тоді нам, можливо, на рівні сесії треба розуміти, що це було за транзакція. І ми використовуємо якраз стрім-джойни для того, щоб вирішити цю задачу. Прошу ще раз подякувати нашому спікеру Тарасу Кльобі за дуже гарну доповідь. Дякую.